Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Генеральна репетиція. Столиця завмерла в очікуванні інавгурації новообраного президента. Чому завтра жителям Києва краще лишитися вдома? Віце-прем'єрський вибух. Як прокол австрійського чиновника на підпитку за кілька днів привів країну до дострокових парламентських виборів. До побачення, Євробачення, де наступного року відбудеться головний пісенно-політичний конкурс. У Єгипті військові затримали вантажний танкер «Sea Shark», на борту якого перебувають 17 українських моряків. Про це капітан корабля Віталій Нестеренко повідомив кореспонденту «Укрінформу». Судно завантажено мільйоном барелів сирої нафти, наразі стоїть на якорі у районі єгипетського курорту Айн-Сохна. За словами Нестеренка, офіцери єгипетського флоту погрожували екіпажу та заборонили вільно пересуватися, доки танкер не буде розвантажено. У разі невиконання наказу пообіцяли застосувати силу. У ситуацію втрутилися МЗС України. Департамент консульської служби направив ноту МЗС Єгипту із вимогою надати роз'яснення щодо ситуації та невідкладно посприяти її врегулюванню. Від початку цієї доби бойовики щонайменше 4 рази відкривали вогонь по українських позиціях. Бронетехніка, міномети, важкі кулемети. Проте найбільше дісталося Мар'їнці. Детальніше наш воєнкор Руслан Сміщук. Мар'їнка, що під Донецьком, місто на самісінькій лінії фронту. Артилерія бойовиків котре обстріляла його. Це почалось приблизно десь в 5:30, без 20:05. Почали трошки бомбити якби від нас, метрів 200-300. Ну, якби я був після зміни, пішли ховатися в укриття, сховалися. Ну, перечекали обстріл, десь обстріл закінчився десь приблизно в 6-6:20. Прильотів було, ну, по нам десь снарядів 15-20. Снаряди вдарили по околиці. В цій ситуації вояки нічого не могли вдіяти. Противників вогонь із житлових кварталів. А це, як кажуть армійці, означає, що дати відсіч неможливо. Били артилерійські системи з двох напрямків. Якщо з населеного пункту Донецька вогонь вівся з менш густо населеного району, то з Олександрівки артилерійська система стояла прямо поміж будинків, де живуть цивільні мешканці. Військові кажуть, найімовірніше це був такий собі іспит. Адже, за їхніми словами, Росія давно перетворила український Донбас на полігон. Ми на ту сторону приїхали курсанти артилерійського училища. Вони якоби здавали зачети. Ну, от таким образом вони проходили свою планову підготовку. Попри щільність вогню, втрат серед українських бійців немає. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Іван Шеремет. Подробиці, телеканал «Інтер» із Донецької області. Столиця готується до інавгурації новообраного президента. У центрі міста роботи у розпалі. Якою буде церемонія, дізнаємося від Галини Якушко. Вона спостерігала за підготовкою, зараз з нами на прямому зв'язку. Галю, вітаю. Що зараз відбувається у центрі Києва? Доброго вечора, Наталю. Дві червоні доріжки для інавгурації нового президента України вже підвезли до Верховної Ради. Поки що вони згорнуті, чекають на завтрашню подію. Ще один червоний килим уже розстелили біля входу до Маріїнського палацу. Незважаючи на те, що Володимир Зеленський обіцяв скромну церемонію, без червоних доріжок виявилось не обійтися. Святковим килимом новообраний президент пройде вже завтра. Сьогодні замість Володимира Зеленського на репетиції статист. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сам Зеленський найімовірніше прорепетирує церемонію безпосередньо в стінах Верховної Ради. Туди журналістів поки що не пускають. Але в інтернеті з'явилося фото. Для Володимира Зеленського зробили підставку під трибуну. Цю інформацію нам підтвердили і працівники Верховної Ради. Навколо самої будівлі парламенту підготовка до інавгурації у розпалі. Тут кілька десятків людей, це здебільшого охорона, технічні працівники і телевізійники. Тестують камери, налаштовують звук та встановлюють кілька екранів. Територію також почистують правоохоронці з собаками та металошукачами на предмет виявлення вибухівки. Що там? Арматура. Ми в безпеці? Поки що так. Слава Богу.
Присягу народу України новообраний президент складе вже завтра о 10-й годині ранку. Потім йому представлять командувачів Збройних сил України. Далі новий президент із дружиною Оленою Зеленською привітає міжнародні делегації. Дійство зможуть побачити всі охочі на екранах. Дехто вирішив займати місця вже сьогодні. Буду здесь оставаться до завтрашнего дня. Я понимаю прекрасно, что все люди будут здесь, наверное, с 7 утра уже занимать места самые козырные. Знімальна група «Подробиць» покаже інавгурацію вже завтра. Наталю? Дякую, Галю. Галина Якушко про те, як червоні доріжки вже чекають на Володимира Зеленського біля Маріїнського парку. Напередодні інавгурації нового президента Петро Порошенко востаннє звернувся до українців як глава держави. Він подякував за честь очолювати країну протягом 5 років і вибачився перед українцями, для яких його реформи виявилися надто болісними. Володимиру Зеленському бажаю успішного президентства. Ще місяць тому ми були затятими опонентами на виборах, але вже завтра так сталося. Він буде президентом моєї рідної країни. Країни, яку я люблю і в чиє європейське майбутнє непохитно вірю. Отож, хай Господь Україну береже, а її новому очільнику допомагає в роботі. В день Петро Порошенко вшанував пам'ять жертв політичних репресій. Церемонія покладання квітів до братської могили відбулася на території Національного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили. Саме у Биківнянському лісі, за різними оцінками, закатовано і вбито від 30 до 100 тисяч людей. Я нагадаю, день пам'яті закатованих жертв комуністичного режиму в Україні вшановують у 3-ю неділю травня, починаючи із 2007 року. Спецпредставник США із питань України Курт Волкер отримав орден Ярослава Мудрого. Як йдеться в указі адміністрації президента, за вагомий особистий внесок у підтримку та розвиток демократії в Україні, а також у відновлення державного суверенітету та територіальної цілісності. Посол США Марія Йованович попрощалася з Україною та розповіла про здобутки останніх років. Відео із зверненням Йованович опублікувало посольство США в Україні. Посол наголосила на величезному прогресі, якого досягла наша держава з часів Революції Гідності, та підтримала реформування сфер освіти, охорони здоров'я та пенсійного забезпечення. Також Йованович прокоментувала результати виборів і наголосила, що українці прагнуть не просто змін, а фундаментального перетворення країни. Україна досягла надзвичайного прогресу, проте все ще залишається багато роботи. На мою думку, останні вибори засвідчили, що український народ прагне не просто якихось незначних змін. Люди хочуть перетворення цієї країни. Українці чітко визначилися, що вони хочуть успішної боротьби з корупцією та перемоги над нею, значних змін в управлінні країною, у стилі повсякденного життя українських лідерів, у тому, як ведеться бізнес. Австрія йде на дочасні парламентські вибори. Про необхідність їх проведення оголосили канцлер Себастіан Курц і президент країни Олександр ван дер Беллен. Що стало причиною, розкаже Тетяна Логунова. Про розпад правлячої коаліції і проведення дострокових виборів Себастіан Курц оголосив під скандування натовпу. Біля офісу канцлера зробити це вимагали тисячі людей. Расистський вірш, який написав один із членів партії «Свободи», наближеність цієї політичної сили до радикальних угруповань, інші інциденти. Навіть якщо я не говорив про це публічно, виникало багато ситуацій, на які я не міг не відреагувати. Втім, я не поклав край цій коаліції за першої ж помилки. Але після відео, яке ми побачили, я можу сказати тільки одне – годі. Відео, про яке говорить Курц, оприлюднили німецькі журналісти. Відзнято його 2 роки тому на іспанському острові Ібіца. На кадрах віце-канцлер Австрії і лідер ультраправої партії «Свободи» Гайнц Крістіан Штрахе зустрічається з жінкою, яка нібито є племінницею одного з російських олігархів. Вона пропонує підтримати політсилу фінансово і медійно. Штрахе, як подяку, обіцяє її фірмам низку вигідних державних контрактів. Сам фігурант відеозапису Гайнц Крістіан Штрахе визнав його автентичність. Утім, додав, що зустрічався з жінкою під час відпустки і був у нетверезому стані. Мовляв, усі ці розмови були п'яними балачками і спробую справити враження на привабливу співрозмовницю.
Штрахе перепросив свою дружину і подав у відставку з посади віце-канцлера, щоб не ставити під загрозу роботу уряду. Чи вибачила дружина, невідомо, але коаліцію виправдання Штрахе не врятували. Найважливіше зараз – це відновлення довіри до урядових інституцій. Австрійці заслуговують на уряд, якому вони довіряють. Уряд, який поважають в Австрії, Європі та цілому світі. Коли відбудуться дочасні вибори, поки що невідомо. Називають тільки приблизний період – початок вересня. Дату голосування ще не визначили, втім експерти вже прогнозують. Себастіан Курц найімовірніше залишиться канцлером Австрії. А от яку коаліцію він очолить – велике питання. Адже якщо партія Курца не набере достатньо голосів, аби керувати самостійно, їй доведеться знову шукати партнерів, серед яких може опинитися і ультраправа партія Свободи. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Нові авіаудари по території Сирії. Бомбардуванню піддалися об'єкти іранських військових у цій країні. Дамаск звинувачує Ізраїль. Єрусалим, як зазвичай, мовчить. Надпотужні вибухи, тотальне руйнування атакованих об'єктів, ударів завдали по північному заходу Сирії. Це район Кунейтра. Там розташовані бази урядових військ. Утім, бомбили не сирійців. За даними Центру моніторингу прав людини, який, як правило, повідомляє про атаки, нападу піддалися об'єкти іранських військових, корпусу вартових Ісламської революції і позиції бойовиків Хезболи. Усі вони воюють у Сирії на боці Башара Асада. Ізраїль ніяк цю атаку не прокоментував. Це звичайна політика Єрусалиму – усувати загрози максимально непублічно. Офіційні сирійські джерела поклали провину за атаку на Ізраїль і оголосили про те, що напад було відбито силами сирійської ППО. Саме напередодні С-300, які Дамаск отримав від Москви після інциденту з російським літаком, заступили на бойове чергування. Втім, сирійці зазначили, що новітні комплекси не застосовували, оскільки у цьому не було необхідності. Мені здається, що насправді причина інша. Причина в том, что в тот момент, когда С-300 будет задействовано по израильским самолетам, естественно, батарея С-300 будет уничтожена. И что, в свою очередь, очень серьезно ударит по российскому ВПК. И я не думаю, что кто-либо сирийской или российской стороны, скорее, с российской стороны заинтересован в таком развитии событий. Комплекси С-300 надійшли на озброєння сирійської ППО ще у жовтні минулого року, але для них не було підготовлено обслугу. За заявами російської сторони, на навчання необхідно 3 місяці, тоді як тривало воно більше, ніж півроку. Наскільки вільно сирійці можуть їх використовувати, незрозуміло, але відомо, що цю загрозу ізраїльтяни врахували. Тепер для атак по сирійській території використовують або малопомітні F-35 п'ятого покоління, або крилаті ракети, які С-300 перехопити не може. Лише цього року невідомі військово-повітряні сили 8 разів наносили удари по іранським об'єктам у Сирії. Ізраїль відкрито причетність до цього не визнає, але проводить політику червоних ліній, яка говорить наступне. Якщо іранська присутність у Сирії починає загрожувати національним інтересам єврейської держави, у повітря підіймаються бойові літаки. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Біля відомої туристичної пам'ятки Єгипту пірамід Гізи пролунав вибух. Постраждали щонайменше 17 осіб, 10 єгиптян та 7 іноземних туристів, зокрема громадян ПАР. Саморобний вибуховий пристрій привели у дію поблизу туристичного автобуса. У салоні перебували 25 пасажирів. Вони прямували до пірамід із аеропорту. Вибух також зачепив автомобіль, який стояв неподалік. У його салоні було 4 осіб. Деталі інциденту розслідують правоохоронці. У вітчизняному МЗС повідомили, що за попередніми даними українців серед постраждалих немає. 2 людей постраждали внаслідок пожежі на газовій АЗС у Житомирі. Загорілося о 12:30. Вогонь охопив запірну арматуру ємності з газом. Потім перекинувся на всю заправку. Пожежу гасили 10 одиниць техніки та 45 рятувальників. За попередніми даними, займання могло виникнути під час проведення технічних робіт газозаправного обладнання. Внаслідок пожежі пошкоджено 4 автомобілі. Про стан потерпілих інформації немає. У селі Бакаєве на Черкащині газовики мало не залишили вихованців місцевих шкіл та садків на сухому пайку. Чому перекрили вентилі та як викручуються кухарі? Про це у матеріалі.
суп із фрикадельками, рисова каша з м'ясом і компот. Такому обідові позаздрить навіть дорослий. Меню в Бакаївському навчально-виховному закладі різноманітне. 9 вихованців садочка харчуються тричі на день. 11 школяриків лише снідають перед уроками. Та вже майже місяць щоденне меню дітлахів для медсестри – справжня головоломка. На початку травня в закладі відключили газ. І деякі страви із затвердженого районом переліку довелося замінити, каже жінка. Запіканку виключили ми із меню. Потім, я ж кажу, дуже погано, ось на понеділок стоїть у нас по меню риба. Я оце сижу і думаю, як її приготувати, ту рибу. Після відключення газу готування їжі перетворилося на знущання, скаржиться кухар Людмила. Замість повноцінної плити районний відділ освіти надав лише дві маленькі електроплитки. На них вона має одночасно зварити перше, друге і компот. Бачите, коли стоїть? Це є тут кастрюля, все стоїть, наприклад, це велика. Це я можу так жарити за жарко. Бо олія гаряча, я боюсь за своє здоров'я. У відділі освіти проблему визнають. Кажуть, газ у їхньому районі відключають щорічно після завершення опалювального сезону. Навчальний заклад у Бакаєвому єдиний, де ще готують на газовій плиті, в інших все на електриці. Раніше газовики опломбовували, на літо лише котли, кухню залишали. Та цього разу газове господарство висунуло нову вимогу, яку відділ освіти виконати не зміг. Відключений по тій причині, що там відсутній лічильник із модемним зв'язком. Лічильники з модемним зв'язком ми маємо встановити у кожному навчальному закладі, де йде опалення за допомогою газу. Розпорядження про обов'язкове встановлення модемних лічильників діє з 2015 року. У Чорнобаївському райвідділі освіти зізнаються. Про це знали, але думали, що відключення так різко не почнуть. Чиновники запевняють, коли в січні отримали листа від облгазу, одразу виділили гроші на розробку проекту встановлення лічильників у 17 навчальних закладах району. І навіть кошти на закупівлю приладів у бюджеті передбачили. Та от в облгазі стверджують, усі споживачі мали вдосталь часу встановити лічильники. Вони мали час, вони мали змогу, впевнений, що мали гроші, напевно, не мали бажання виконувати цю норму законодавства. Всі організації, які брали участь у включенні в опалювальний сезон і мали лічильники, на яких треба було встановити дистанційну передачу даних, вони написали гарантійні листи, що до 1 травня вони зобов'язуються здійснити установку цих лічильників. Нині проєкт встановлення лічильників у Чорнобаївському районі лежить на затвердженні в облгазі. А от у Бакаївському НВК уже б'ють на сполох. Із 27 травня у них відкриється оздоровчий дитячий табір. І малечу доведеться готувати 4 рази на тиждень. Ольга Теребинська, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал Інтер. Більш як 1000 ліфтів можуть зупинитися у Миколаєві. Чому і до чого готуватися мешканцям багатоповерхівок? Подробиці далі. 4 покоління родини Лебедєвих мешкають у квартирі на 5-му поверсі. От уже кілька днів, як ліфт у їхньому будинку не працює. Тож тепер 5-річній дівчинці та 80-річній бабусі вийти на двір непросто. Я живу тут з 73-го року, а дім 72-го, так що вже, вважайте, більше 45 років ми проживаємо. Ліфт завжди у нас працював, до сих пор працює, ні разу не змінявся. Міняли тільки лінолеум і кнопки. Срок експлуатації, як я посмотрела по там документам, 25 років, а у нас вже 45. У сусідньому під'їзді теж мешкають переважно пенсіонери. І також проблеми із ліфтом. Віднедавна він працює з перебоями, а як довго ходити людям пішки, не знає ніхто. Треба сидіти у ліфті і натискати кілька разів, щоб двір відкрилася. І я з ними розмовляла в понеділок, ходила к ліфтерам, вони все знали. Ну, нічого не робили. Це один із тих будинків, де ліфти можуть зупинитись найближчим часом. Після трагедії в Сумській області в Україні почали масово інспектувати підйомники. Результат першої перевірки управління Держпраці в Миколаївській області – незадовільна оцінка 29 ліфтів. Усі вони на балансі товариства «Миколаївбудсервіс» і працюють, хоча термін їхньої експлуатації сплив. Законність вимог Держпраці нещодавно підтримав і суд. На балансі цього підприємства було 29 ліфтів, на які відсутні дозволи на експлуатацію і які не пройшли позачергового технічного огляду та ремонту після експертного обстеження. Тобто після експертного обстеження експерт склав дефектовочну відомість і в ході ремонту підприємство, балансовий утримувач, повинен був ці несправності устранити.
Він цього не зробив. У ЖЕКу нам пояснили, що з рішенням суду не згодні і вже готують апеляцію. Ліфти, зазначені в постанові, досі працюють. Вони старі, але не аварійні. Разом із тим, Миколаїв Будсервіс не уповноважений робити капітальний ремонт ліфтів. Кожен рік подаються заявлення з тим, що виходить срок експлуатації определених ліфтів в определених домах. І є список. І кожен рік він подавався, але средства на них не виділялись. У департаменті ЖКГ кажуть, загалом у Миколаєві більш як 2000 підйомників і майже половина з них встановлені ще за радянських часів. Але глобально ліфтове господарство місто не відновлювало. Найменша цифра, яка може бути виділена на сьогоднішній день по тим судовим провадженням, які є, це близько 60 мільйонів гривень на відновлення. Якщо порахувати всі післяекспертні капітальні ремонти, які необхідно зробити, то ця цифра дійде десь близько півмільярда. Тим часом управління Держпраці провело ще низку перевірок в інших районах і підготувало позови щодо неможливості продовження роботи ліфтів іще для 6 ЖЕКів. Та чи виділять міські депутати кошти, щоб не допустити ліфтового колапсу, покаже час. Катерина Персицька, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв. На Рівненщині чорні лісоруби влаштували терор лісівникам. Їхні домівки закидають гранатами, а автівки обстрілюють з автоматів. Хто та чому розв'язав війну за ліс? Про це мої колеги. Ви бачите, сюди відро пошитове поле на скло. Це сліди від куль на службовій ниві. Два автомобілі клевенських лісівників обстріляли браконьєри. Вночі у Суському лісництві. Майстер лісу Віктор Фінкевич у машині був сам і без зброї. Заблокували мою машину трьома машинами. Зробив два постріли. Перший в лобове, мені повезло, я прогнувся, другий бокове. Почали кричати, відкривати двері, я закрився в машині. Прорубали скло, сокири, достали мене з машини. Ну, якраз починали бити, але під'їхав автобус, рейсовий віз людей, і вони порозбігалися. Зловмисники спалили і свій автомобіль на узбіччі. Вернулись, перевернули цей автомобіль, яким хотіли заїхати, потім знову ж таки вернулися, його підпалили. Свій власний автомобіль, облили його бензином, чиркнули запальничкою, покричали, посміялись з нас і поїхали собі далі. Обгоріло авто, з дороги хтось прибрав. Лісівники припускають, що молодики поверталися на місце злочину. Наразі їхні особи не встановлено. Ці люди перешкоджали їх діяльності і потім втекли в сторону Волинської області. Це стаття 342 Кримінального кодексу України, факт опору службовим особам. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 2 років. А це вже дім лісничого з Березнівщини. Кілька днів тому бойову гранату закинули в його будинок. Це вікно розбите. Як його просто розбити? Неможливо було, це все ж таки склопакет. Спочатку розбили, потім була закинута граната. Боєприпас розірвався у кімнаті, де спить 3-річний онук Юрія Гапона, син та його вагітна дружина. Практично повністю кімната пошкоджена від потолків, стіни, все. Меблі, все зруйновано. Добре, що нікого не було, дітей. Юрій Гапон майже чверть віку очолює одне з найбільших лісництв Березнівського лісгоспу. Упевнений, його хочуть залякати. Я думаю, що ми декому заважаємо, тому що проводимо охорону лісу і заважаємо декому красти ліс. Нові напади на лісників породжує безкарність чорних лісорубів. Від початку року браконьєри не отримали жодного реального покарання. Лише сплатили штрафів на 300 тисяч гривень. За перший квартал скоєно 195 лісопорушень. Це самовільних порубок. Сума збитків склала від них, завданих лісовому господарству, 1 617 000 гривень. Це якраз організовані злочинні групи. Вони мають зброю, вони мають техніку, машини, бензопили. Неозброєні лісівники перед браконьєрами зі зброєю безпорадні. Не те, щоб берегти ліс, навіть захистити себе вони не можуть. Тому відтепер у рівненських лісах чергуватимуть спільно з правоохоронцями. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Провести операцію маляті, яке ще перебуває у лоні матері. Це вдалося британським хірургам із лікарні Кінгс Коледж. Подробиці знає Єлизавета Журавель.
29-річна Шері Шарп дізналася про страшний діагноз своєї дитини на 27-му тижні вагітності. Ультразвукова діагностика підтвердила – у ненародженого малюка розщеплення хребта. Ця вада являє собою неповне закриття нервової трубки у спинному мозку. Лікарі наголосили, дитина від самого народження стане інвалідом, адже такий тип хвороби майже невиліковний. Тоді ж професори британського медичного закладу King's College запропонували зробити унікальну операцію. Нам запропонували кілька варіантів. Один із них – перервати вагітність, на що я одразу дала негативну відповідь. Другий – це інвазивна операція, яку проводять прямо в лоні, не виймаючи дитини. Для мене це звучало дуже страшно. Я просто подумала, як вони проведуть хірургічне втручання без ризику для мене та мого маляти. Взятися за першу в світі таку операцію наважилася лікар King's College. Розповідає, готувалася до неї ретельно і навіть трохи нервувала. Адже такий тип хірургічного втручання не потребує розрізів і виймання плоду, а всі маніпуляції здійснюються майже наосліп. Підхід, який ми використовуємо, новітній. Процес дуже складний. Нам не потрібно розрізати живіт матері, діставати плід. Ми використовуємо три маленькі трубки, які проникають до матки. Одна з них робить розтин, дві інші накладають на незакриту нервову ділянку спеціальний імплант. Дитина народилася за кілька місяців після проведеної операції. Це хлопчик на ім'я Джексон. Шері ділиться своїми враженнями. Каже, що готова пройти з малюком тривалий шлях реабілітації. А лікарі додають, повністю вилікувати Джексона неможливо. Проте завдяки вчасно проведеному хірургічному втручанню хлопчик має шанс вирости повноцінною людиною. Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер. Які наслідки потужного буревію у США, як Гаррі і Меган відзначили річницю весілля, і як українка здобула перемогу на чемпіонаті повітряних літачків в Австрії. Про це та не тільки, дивіться в нашому огляді. Потужний шторм пронісся на півдні і заході США. У Техасі сильний вітер повиривав із корінням дерева і позривав дахи з будинків. У штаті Оклахома зафіксували торнадо. Негода вирує в Америці всі вихідні. Її наслідки відчувають понад 50 мільйонів людей. Проєвропейський мітинг провели в німецькій столиці. Кілька сотень активістів зібралися з нагоди виборів до Європарламенту, які відбудуться з 23 по 26 травня. Люди зібралися, щоб висловити протест націоналістам і праворадикальним партіям. Натомість вигукували гасла за різноманіття і толерантність. Подібні акції провели також у Франкфурті, Мюнхені, Кельні і Гамбургу. Герцоги, герцогиня Сасекські святкують першу річницю подружнього життя. В інстаграмі вони опублікували слайд-шоу з 14 фотографій зі свого весілля. Деякі з них шанувальники побачили вперше. Підписникам королівська пара подякувала за підтримку і любов. Заручилися Гаррі і Меган рівно рік тому у капелі Святого Георгія у Віндзорі. Французького актора Алена Делона сьогодні нагородять спеціальним призом Каннського фестивалю. Оргкомітет вирішив відзначити внесок артиста в історії світового кіно. Делона назвали живою легендою. Таким рішенням організаторів фестивалю задоволені не всі. Проти виступили захисники прав жінок і ЛГБТ-спільнота. Кажуть, актор заявив, що може вдарити жінку, що одностатеві пари не зможуть всиновлювати дітей, а також, що Франція має бути країною білої раси. Петиція проти нагород. Родження Деона набрала понад 25 тисяч переглядів. Чемпіонат паперових літачків провели в австрійському Зальцбургу. Участь у ньому взяли 176 учасників із 58 країн світу. Обирали найкращих у трьох категоріях – найбільша дистанція, найбільше часу у повітрі і демонстрація фігур вищого пілотажу. В останній категорії перемогла українка Катерина Агафонова і стала першою жінкою, яка виграла таке міжнародне змагання. Художній фільм про отруєння Скрипалів вирішив зняти британський телеканал BBC. У компанії повідомили, що це буде телевізійна драма у двох частинах. В основі роботи – ретельні дослідження події. У фільмі також покажуть пересічних жителів Солсбері. Назву стрічки, дату виходу і склад акторів ще не оголосили. Свято однієї зачіски. У бельгійському містечку Бусю провели фестиваль, присвячений зачісці Малет. Вона була популярною у 80-х. Поекспериментувати з волоссям могли усі охочі. Учасники запевняють, хоча нині довге волосся вже не в моді, для них це символ особистої незалежності і згадка про молодість. Урочистою ходою і молитвами відзначили свято Весак у М'янмі. Це день народження, просвітлення і смерті Будди. Вважається, що він народився 2,5 тисячі років тому і в цей же день через 80 років залишив цей світ. За традицією, люди приносять до храму квіти і глечики з водою, якою поливають священні дерева.
Свято Весак відзначили й у В'єтнамі. Сотні вірян зібралися на молитву біля статуї Будди в Ханої. Її будують з 2015-го і мають завершити за 3-4 роки. 72-метрова скульптура буде найвищою статуєю Будди у Південно-Східній Азії. Наступного року Євробачення прийматимуть Нідерланди. Перемогу на європейському пісенному конкурсі у Тель-Авіві цьогоріч здобув абсолютний фаворит букмекерів – голландський співак Дункан Лоуренс. Друге місце посів Махмуд із Італії, а російський співак Сергій Лазарєв став третім. Усього у фіналі виступили представники 26 країн. Поки глядачі голосували, публіку розважали Кончита Вурст та інші яскраві учасники Євробачення минулих років, зокрема й Вєрка Сердючка. Я нагадаю, Україна цього річ не брала участі у цьому конкурсі. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам теплого вечора. Побачимо завтра.